Kelo del tumenge lacho te bachtalo dives me palikeram tumenge, kai tumen sako kurko dike na mari romani programa. Вітаємо вас, шанувальники програми «Романо Дживіпен». Дякуємо вам за те, що цей час ви вирішили провести з нами. Незабаром ми будемо відзначати день останнього дзвоника, після якого старшокласники готуватимуться до іспитів на отримання першого документу про завершення шкільного навчання – атестат про освіту. А учні першого класу закінчать свій перший у житті навчальний рік. Для вчителів і учнів це період підведення підсумків навчального процесу. В Ужгородській загальноосвітній школі першого ступеня номер 14 в день наших відвідувань проходила державна підсумкова атестація з українського читання для учнів 4 класу. Крім того, вчителі аналізували успіхи своєї роботи у підготовці до навчання в школі діток 5-6 років. Освіта ромських дітей завжди була актуальною, останнім часом набула особливої актуальності в зв'язку з тенденцією до інтеграції цих дітей в інші будь-які інші школи міста або навіть поза межами міста. Останнім часом Ужгородська загальноосвітня школа першого ступеня номер 14 має перед собою дуже відповідальне завдання – учнів початкової школи підготувати до продовження навчання в школах, які знаходяться поряд. Тобто повинна бути достатня якість освітніх послуг і повинна бути хороша підготовка дітей до перебування в школі. Особливо це стосується психологічної підготовки, оскільки не секрет, що дітки ромської народності не завжди відвідують дошкільні навчальні заклади. Можливо, це зв'язано з якимось матеріальними проблемами, можливо, це з якоюсь непідготовленістю до розуміння того, що це обов'язково потрібно дітям. І тому ми шукаємо якісь шляхи для того, щоб пояснити батькам, як важливо дитині готуватися до школи, підготувати маленьку дитинку до того, що вона вже стає більш дорослою, навчити її бути дисциплінованою і відповідальною. І одна із таких виходів із ситуації, один з шляхів, який ми знайшли, це звернення до Фонду відродження по допомогу для відкриття групи з неповним денним перебуванням. Навчання та виховання учнів цієї школи – нелегкий процес. Він ускладнений тим, що вони розпочинають навчання у першому класі без відповідного до закону про освіту дошкільної підготовки, оскільки не отримують її ні вдома, ні в дитячих садочках. Це призводить до того, що ромські діти відразу опиняються аутсайдерами у навчанні. Шкільна програма першого класу розрахована на дітей, які вже мають певні знання і навички – читання, письма, рахунку. Про роботу вчителя початкових класів, психолога у підготовці дітей до школи – у наступному інтерв'ю. У нас виділено, згідно штатного розпису, півставки психолога практично у школі. У нас з'явилися нові молоді кадри, зокрема, це Михайло Іванович Янкович, який дуже успішно займається з учнями перших четвертих класів, проводить з ними певні тестування, надає класним керівникам рекомендації, що і як краще робити для успішного навчання учнів, для хорошої дисципліни під час перерв, для дисципліни на уроках. І основні його зусилля направлені також на підготовку дітей до першого класу. Він активно займається з дітками у групі з неповним денним перебуванням. Я працюю з дітками ромської національності в загальноосвітній школі номер 14. Ну, перш за все, хочу сказати, що це чудова нагода для цих діток отримати якісну дошкільну освіту, яку вони не можуть отримати в закладах державних, наприклад, в дитячих садках і так далі міста, з різних причин. І це чудова нагода, по-перше, того, що вони отримують цю освіту безкоштовно, того, що автобус їх забирає безпосередньо з місця їх проживання. Вони тут отримують харчування, належний догляд, належну освіту і підготовку до майбутньої школи, і це збільшує просто їх шанси до вступу і скорішої адаптації до шкільних умов навчання і так далі.
Проблеми те, що діти не знають рамки, що можна, що не можна. Не зовсім, можливо, дисципліна в них привита. І з цього треба, мабуть, починати. Багато чого робиться для цього, щоб це виправити, і вже видно перші результати. Наприклад, вже видно, що якщо дитина хоче вийти, вона просто підніме ручку. Якщо хоче щось сказати, теж піднімає ручку, говорять всі по черзі, ну, а не хором. Успіхи можна показати наглядно у вигляді малюнків, виставок, ліпки з пластиліну. І це видно, звичайно, на самих уже заняттях, так як діти заохочені, вони самі піднімають руку, кажуть, напишіть мені, будь ласка, ще одну буковку, щоб я її написав, покажіть мені щось нове, щоб я навчився. Тобто самим дітям дуже подобається відвідувати дані, ходити на це навчання. Навчання та виховання – важкий і непростий процес для будь-якої дитини. Він потребує зосередження, уваги, старань і певних навичок. Вчителі школи, маючи великий педагогічний досвід і практичні вміння, працюють так, аби навчання для дошкільнят велось в ігровій формі, і діти, ніби граючись, засвоювали програмовий матеріал. Як велося дошкільне навчання і виховання малечі? Наступна розповідь. Ми пропонуємо батькам приводити дітей на 3-4 години щодня. З ними тут займається психолог, вчитель музики, вчитель англійської мови і, звичайно, вихователь. Ромські діти виділяються музичними здібностями. Хтось гарно співає, танцює, інший має чудове почуття ритму. Тому музичне виховання – важлива складова навчання дошкільнят. Вони з задоволенням вивчають пісеньки, музичні ігри, танцюють. Своїми враженнями про роботу з дошкільнятами ділилася педагог 30-річним стажем у цій школі Марта Степанівна Гасенець. Наша школа залишилася початковою, її розформували недавно. І ми, звичайно, було нам важко, але з часом ми думали, як би зробити, щоб діти ходили в школу, щоб їх залучити більше. І недавно, у вересні місяці, організувалася наша підготовча група до школи, в якій я музику веду. І мені дуже подобаються ці дітки, тому що вони дуже гарно реагують на музику, і в зв'язку з тим, що вони від маленькості починають мислити, починають виробляти увагу, у них є і успіхи. Вони, звичайно, ще дуже маленькі, але у своєму середовищі, де вони живуть, вони мало чому навчаться. А тут вони пізнають, вони вміють вже спілкуватися один з одним, а це вже велике досягнення. Вони вміють реагувати на зміни в музиці. Що це означає? Це означає, що вони, звичайно, і зможуть так, у навчанні їм це допоможе. Вони з радістю йдуть, їм це дуже подобається, і я їх люблю, і вони це відчувають, що я їх люблю, я з ними люблю працювати. І я думаю, що ми на другий рік продовжимо набирати таких діток менших, які зможуть уже підготуватися до навчання в школі. Тому що навчання йде для них досить важко. Дома вони не мають допомоги, дома їм ніхто не допомагає, а тут все ж таки вони зможуть більше навчатися, більше спілкуватися, а це дає велику змогу для того, щоб вони розширяли свій кругозір. Сьогодні я вам покажу, як дітки вже вміють співати, а вони вже співають гарно, як вони вміють реагувати на зміни в музиці і як вони люблять грати під музику. Всюди тиша, всі мовчать, дівчинки і дівчатка сплять. Дівчатка, спать! Ку-ку-ку!
Навчально-виховний процес потребує спільної роботи учня, вчителя, батьків. Шлях до країни знань – це довга, інколи терниста дорога. Дитині, особливо дошкільнятам, в цей період необхідна підтримка, дружня порада. Найкращий результат можна отримати тільки тоді, коли у міцному тандемі будуть працювати всі. Учень, який буде отримувати нові вміння і навички, вчителі, що будуть ділитися своїми знаннями, батьки, що готуватимуть дитину до школи. Ну, ми дуже раді, що тут ходять до школи, їх учать тут. Спасибо їм за все, що наші діти теж, циганські діти, ромські, хоча щось будуть знати тут. Мені дуже подобається, у них все є тут, добре, питаються тут, ну, учаться, пишуть добре. А тулипки, хмурий день світлей, а тулипки в небі радуга проснеться. Ділись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется. И тогда наверняка вдруг запряжут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река. Наша розповідь про Ужгородську загальноосвітню школу першого ступеня номер 14 була би неповною, якби ми не ознайомили вас з педагогом з великої літери Володимиром Терентійовичем Семенюком. Свого часу він був знаним тренером, підготував цілу плеяду відомих спортсменів і зараз вже на пенсії залюбки віддає свій спортивний багаж знань ромській дітворі. Його заняття завжди цікаві, розвиваючі, навіть за умов відсутності спортивного залу. Я люблю дітей, працюю з ними, і вони люблять мене. Дивно навантаження, щоб потім було не соромно подивитися в очі колегам. Йдуть в 20-ту школу, не дуже їх хочуть брати, але то діти. Ну, і вже були випускники, котрі, я питав своїх колег, котрі вчаться в 20-ті, наприклад. Кажуть, можуть бути. Я бажаю, щоб батьки... Ну, всі були здорові, веселі. Я думаю, все буде добре. Дай Бог здоров'я всім і удачі.
Сьогодні ми розповіли вам, шановні телеглядачі, про вирішення нагальних проблем покращення освіти ромських дітей, а саме налагодження дошкільної підготовки. Дуже важливо створити умови для дошкільнят, щоб вони змогли у майбутньому отримувати хороші знання, виховувати у них відчуття відповідальності, щоб вони отримували від навчання тільки позитивні емоції. І ця робота, яку проводять вчителі ромської школи, є важливим кроком у соціалізації ромів в українське суспільство. Тумен дікена за Марі Романі програма Романо Джвіпе. Кади програма Кердям Палколачаве. Кай сиклюн андо романе школи. Кай ленгере танитова подлікеренлен. Кади був тіген парі, бо кампеле чавен те газден опре. Те аракенленца кетані чіп. А менгеле роменге кампе те ахальон єк. Со тай сутно дівес мале роменге ела андроваста. Кампеле терне чавен те газден опре. Хой ленгеро дживіпен тейл федер. На цьому наш час вичерпано. Зустрінемось вже за тиждень, аче девлега.